12 березня вшановується пам'ять преподобного Прокопія Дикополита. У народі цього святого називали перезимником. Говорили, що у цей день і тане, і мерзне. Березень дорогу рушить, але в'язне у заметі. Також мали прикмети стосовно погоди у наступному сезоні. Якщо дощило, то очікували мокрого літа. А ось південний вітер і капель обіцяли, що воно буде теплим. Що ж, пропоную просто зараз перейти до прогнозів на четвер, 12 березня, і спробувати передбачити погоду майбутнього літа. Вітаю в ефірі прогноз погоди з Антоном Бозулоєвим. В порівнянні з минулою добою синоптична картина мало чим буде відрізнятися. Середньоденна температура по країні становитиме ті ж самі 11 градусів тепла. А ось хмари трохи зменшать свій натиск і іноді поступатимуться місцем на небі. Тож сонце матиме шанси показати себе. Щодо опадів, здебільшого вони очікуються на сході. Далі детальніше про погодні умови у кожному з регіонів. У центральній Україні нічна температура колуватиметься від 5 до 7 градусів тепла. Денна – від плюс 9 до плюс 11. Впродовж доби тут хмарно з проясненнями. Вночі пройде дрібний дощ, у Полтаві він буде триматися весь день. На півдні термометри вночі показуватимуть 6-7 градусів вище нуля. По обіді повітря прогріється до 13-14 також тепла. Весь час хмари суперечатимуться з сонцем за місцем на небі. Важко сказати, хто переможе, але опадів точно не буде. Цього дня свої іменини святкують Макар, Михайло, Петро, Прокіп, Сергій, Степан, Тимофій і Яків. Тож не забувайте привітати всіх знайомих іменинників і обов'язково скажіть декілька теплих слів. Нехай Янгол захищає їх від будь-якої біди, а вдача завжди йде поруч. У Західній Україні температура вночі становитиме плюс 2, плюс 3 градуси. В день від 12 до 13 тепла, ще затемна небосхил вкриється хмарами, які залишатимуться там до пізнього вечора. Втім, сонце також іноді виглядатиме. У північній частині країни нічна температура повітря 4-6 градусів вище нуля. Денна сягне 7-11 також тепла. Над регіоном переважатиме мінлива хмарність. У Сумах вночі та опівдні пройде дрібний короткочасний дощ. На сході місцеві термометри опівночі показуватимуть від 7 до 9 градусів з позначкою плюс. Опівдні від 10 до 12 градусів тепла. Безхмарної погоди тут не передбачається, втім, опади можливі тільки у Харкові в обідні часи. 12 березня 1863 року народився Володимир Вернадський. Видатний український вчений, засновник науки біогеохімії. Численні його роботи присвячені дослідженням атмосфери, гідросфери, земної кори та мінералів. Володимир Іванович був одним із фундаторів Української академії наук та її першим президентом. Далі повертаємося до теми, безумовно, близької вченому. Ми дізнаємося, які атмосферні явища чекають на інші області Східного регіону. На Луганщині вночі на термометрах можна побачити 7-8 градусів тепла. По обіді прогнозується від 13 до 14 градусів з позначкою плюс. Мінлива хмарність буде триматися впродовж всієї доби. В день йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Луганську опадів не передбачається, більше того, на світанку і ввечері навіть ймовірні прояснення. У Донецькій області нічні температурні показники складатимуть плюс 6, плюс 8 градусів. Денні 13-14 також тепла. В обід, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до заходу сонця. Сухо буде лише у Маріуполі, а під вечір небо зовсім звільниться від хмар. На Дніпропетровщині опівночі очікується 7-8 градусів вище нуля, опівдні від 11 до 12 з позначкою плюс. Впродовж доби небо буде вкрите хмарами, які іноді все ж таки пропускатимуть сонячні промені. По обіді піде дрібний дощ, проте ввечері він стихне. У Кривому Розі опади очікуються лише вночі. І наостанок дізнаємося, що обіцяють синоптики столиці України. У Києві температурні показники складатимуть від плюс 5 до плюс 10 градусів. Весь день погода буде похмурою, втім мешканці і гості міста мають всі шанси побачити і прояснення на небосхилі. Це була вся інформація про погоду в четвер, 12 березня. Гарного та вдалого вам дня, чудового настрою та приємних емоцій. На все добре, побачимось.